біля 1000 студентів фактично починають, прочитають новий навчальний рік. Тому у нас така громада прийшла сьогодні відзначити і вже в новій якості, як національний університет, Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. На сьогоднішній день пішло в школу 1200 первоклашок і 10600 вообще количество учеников. Первоклассников на 10% больше, чем в прошлом году. Это радует, потому что количество молодых людей, которые идут в школу, это всегда хорошо, когда оно увеличивается. Коли из року в рік кажуть, що це ганебна людина, що це повернути свідомість людини дуже важко, а зламати її – це легше. Вдарити гривнею по водіям знову вирішили українські урядовці. З 27 вересня почнуть діяти драконівські штрафи. Перевищення швидкості, водіння автомобіля без прав, а також паркування у забороненому місці. Всі ці порушення тепер коштуватимуть значно дорожче. Да, для всіх буде дуже дорого. 340 гривень. 1700 буде. 1700? Це взагалі. Дуже дорого. Що, не дорого? Для рівно 1700 недорого. Зарплата 3500-4. Незабаром за перевищення швидкості на 50 і більше кілометрів доведеться викласти 3400 гривень замість сьогоднішніх 510. За втечу з місця аварії водія позбавлять прав на півроку і змусять сплатити з гаманця від 255 до 3400 гривень. У 20 разів зростуть штрафи за керування автомобілем без прав або невідповідної категорії, а саме 10200 гривень. За повторне таке порушення доведеться сплатити вже 40 800 українських гривень. Я рахую, що це неправильно, тому що в них вся інформація є в базі, і вони знають, ну, права залишила в іншій сумочці, правда? Виїхала, і тебе зловили, і заплатити за це 10 тисяч. Я рахую, що в них має в базі, в комп'ютері бути, що в мене є права. Родзинкою нововведення стане неправильне паркування автомобіля. За таке порушення штраф – 1700 гривень. Інспектори складатимуть протоколи навіть без водія та зможуть евакуювати машини, які припарковані у недозволених місцях. Свої дії представники правоохоронних органів фіксуватимуть на фото-відеокамеру. Змінами, які повинні вступити в законну силу, передбачається, що такі транспортні засоби буде дозволено розміщувати на спеціальний майданчик у всіх випадках, де заборонена зупинка таких транспортних засобів, включаючи того, що даний транспортний засіб істотно перешкоджає руху транспортних засобів і пішоходів. Рівненський перевізник Олександр Мельник має у власності кілька автобусів, які щоденно курсують Європою. Каже, українським водіям варто повчитися у своїх колег за кордоном. Там кермувальники бояться порушувати ПДР, бо скрізь встановлені відеокамери. Знаючи про ці відеокамери, ніхто не буде не перевищувати швидкості, ніхто не сплошну не буде об'їжджати. І ведуть чемно себе. Найменший штраф – то 250 злотих. І вище. Його мусово заплатити. Якщо це на кордоні, не пустять. А якщо вже на території, звичайно, знову ж таки доведуть до того, що треба цей штраф заплатити. Як будуть діяти нові величезні штрафи в Україні та чи принесуть вони результат, поліцейські ще не знають. Адже у Рівному недостатньо облаштовані парковки, є складнощі з евакуаторами, та й водіїв не залякати гривнею, особливо власників елітних авто. Їм, скоріше, можливо, буде не проблемою не заплатити, а просто те, що їх оштрафували і не на таку суму, на яку вони звикли. Нічого не поміняється, як п'яні їздили, так і будуть їздити. Хто може пити і платити, тот і буде їздити, хто нарушав, тот і буде нарушати. І будуть всі платити. Анна Яцюк, Назар Забейда, новини Рівного. На Дніпропетровщині тривають капітальні ремонти автошляхів. Оновлення доріг в посиленому режимі підрядники розпочали у Солонянському районі. Новий асфальт уклали на 4 тутешніх вулицях. З якісним покриттям відтепер вулиця Кащеєва у селі Військовому. Протяжністю 1150 метрів. Дорога ця будувалася ще в 70-ті роки, за часів колгоспних. І від того часу жодного ремонту на цій вулиці не було. І так було шкода дивитися, як знищується ця дорога. І не було у нас якби, і надії в нашому бюджеті місцевому. Немає таких коштів. От. І тому ми звернулися до наших обласних керівників. Дорога має соціальне значення.
На цій дорозі проживає багато молодих сімей, є багатодітні, є родина загиблого атошника, і пенсіонери, і працюючі люди. Відремонтували одну з найстаріших доріг селища Микільське на Дніпрі, яку оновили вперше за всю історію існування села. Дорожнє покриття облаштували за європейською технологією, чому, звісно, неабияк зраділи місцеві мешканці. Ну, радості у дітей у нас до сліз. Дітки катаються на велосипедах, мами на колясочках приїжджають. Дощ пройшов, ми могли виходити в тапочках свободно, а раніше було б не пройти, не проїхати. З'явилась дорога по вулиці Кооперативна, яка зв'язує на сьогоднішній день декілька вулиць і також виходить до Дніпра. Я вважаю, що ця дорога, бюджетні кошти обласного бюджету були витрачені правильно для вирішення питань громади, тому що місцевий бюджет не має таких коштів для того, щоб зробити капітальний ремонт. Оновлену покрівлю вже встигли випробувати на місцність місцеві водії і в селищах Котлярівка і Павлівка. Кажуть, пересуватись новими шляхами тепер справжнє задоволення. Я проживаю на вулиці Новій вже більше 30 років. Вулиця не ремонтувалася зовсім, була вже повністю розбита. Були утворені дуже такі глибокі ями, які весною і осінню перетворювалися в такі малесенькі озерця. І от я, приходячи на роботу, і на нашій вулиці мешкає багато дітей шкільного віку, і приходили ми в школу, наші ноги, взуття були повністю мокрими. Нагадаємо, що термін експлуатації капітально відремонтованих автошляхів регіону становить щонайменше 5 років. Саме таку гарантію дають підрядники. Усі виявлені недоліки в результаті перевірок ремонтники перероблятимуть власним коштом. Об'єктив, 27 канал. В Україні отримати безоплатну правову допомогу за рахунок держави можливо вже як 2 роки поспіль в бюро правової допомоги. В цьому переконались і близько 11 тисяч буковинців, які в залежності від місця проживання звертались туди. З проблемою житла до закладу звернулась і чернівчанка пані Марія. Її будинок знаходиться в аварійному стані. Вона самотужки протягом 12 років оббиває пороги різних чиновників. І, як зазначає, все безрезультатно. Тож, чи допомогли вирішити її питання фахівці? Детальні у сюжеті. Ось так виглядає одна із кімнат, де проживає Марія Георгійця разом ще з 5 членами родини. Власниця квартири зазначає, будинок знаходиться в аварійному стані, йому 100 років. Зізнається, неодноразово чула вночі, як просто суваються стіни. Каже, спочатку звертались до чиновників з приводу капітального ремонту будинку. Однак за 12 років марних звернень та прохань наразі він вже не підлягає оновленню. Вона валиться. Я просила, щоб дали квартиру. Я живу з сином і 3 дітей маленьких. І в Київ зверталася, вони сказали, що все рішають на місці. І так я зустрічалася, тільки відписки, насмішки. Моя допомога мені склала, я познайомила їх з моїми документами, все, і ми склали, права допомога склала мені прохання таке. І я занесла до Василя Сафроновича, тепер була на прийомі в нього. Він сказав, що через 2 неділі ми постараємося вирішити це питання. Це все викладено в письмовому порядку, усі обставини долучені до звернень, усі документи, і ми надіємося, що результат буде позитивним. За попередніми словами чиновників, дане питання буде вирішене. У випадку, якщо дане питання не буде вирішене в адміністративному, так сказати, порядку, буде звернення до суду, щоб захистити права цієї особи, тому що це вже дуже тривалий час, коли вона не може захистити своє право. Протягом 2 років роботи системи безоплатної правової допомоги на Буковині функціонує 11 бюро. А з кожним роком динаміка звернень громадян до закладу зростає, розповідає директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області Аркадій Мунтяну. Якщо говорити про 2016 рік, то на місяць зверталось десь порядка 360-380 громадян. На 2018 рік ми вже спостерігаємо, що це 700. Тобто ріст за 2 роки в 2 рази. Тут кілька чинників є, як зміни в законодавстві, які дозволили розширити коло суб'єктів, яким надається права допомога, так і обізнаність громадянина. Тобто люди вже знають, що існує така система, що існує бюро, і туди можна звернутися і отримати реальну допомогу.
Частіше всього буковинці звертаються до фахівців з питаннями оформлення спадщини, розірвання шлюбу, субсидії, купівлі-продажу та приватизації земельних ділянок. Отримати безоплатну первинну правову допомогу може кожен охочий, без винятку, як по скайп-зв'язку, так і особисто в кабінеті спеціалістів. Лілія Луленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Старіший навчальний заклад Чернігова – Національний університет Чернігівський колегіум – зібрав своїх першокурсників та майбутніх магістрів на посвяту у студенти на горі біля Катерининської церкви. І це не випадково, бо цей виш – майже ровесник древнього храму. Біля 1000 студентів фактично починають, прочитають новий навчальний рік. Тому у нас така громада прийшла сьогодні відзначити і вже в новій якості, як Національний університет, Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож близько півтисячі першокурсників з яскравими кульками і амбітними планами прийшли на урочистості, аби скласти присягу та утримати обереги, які мають захищати їх на сесіях, та налаштуватися на старт їх першого у цьому році семестру. Я думаю, що саме від цих людей, які зараз стоять тут біля Катерининської церкви, залежить майбутнє нашої держави. Для того, щоб ми були щасливими і гарними студентами, і гарними випускниками, ми повинні важко працювати і піднімати нашу Україну. Адже зараз саме в нас, у філологів, важлива справа. Ми маємо українську мову та англійську мову вивести на новий рівень, на кращий рівень, на вищий, на європейський. Все розпочинається традиційно гімном України. Далі йдуть офіційні виступи та привітання. Говорять про історію закладу, який відтепер має нові амбітні освітні плани, а також згадують своїх випускників, які не повернулися зі сходу. Віктор Запека, випускник факультету фізичного виховання. Сергій Говорущенко, випускник факультету фізичного виховання. Микола Бруй, випускник Інституту історії. Олександр Найдьон, випускник Інституту історії. Євген Бушнін, випускник Інституту історії. Андрій Іщенко, студент технологічного факультету. Шануємо світлу пам'ять всіх борців за волю і незалежність України. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого ми грають. Пісня розриває серце, і день радості змішується зі сльозами суму. Життя триває, і свято теж. Свій акорд до його продовження додають барабанщиці. Міський голова Владислав Атрушенко теж серед студентів. Це символічне свято, і воно не тільки в перших шкіл, в середніх школах, а воно ще й в вузах. Тому у мене найголовніше бажання є до студентів першого курсу, в першу чергу, щоб їхній шлях до країни знань був цікавим. І запам'яталися студентські роки на все життя, нарешті. А зрештою, коли вони отримають знання, щоб вони лишалися саме в Чернігові, як не в Чернігові, в крайньому випадку, в Чернігівській області, створювали сім'ї, народжували дітей, не менше трьох в кожній сім'ї, працювали тут, сплачували податки і робили тут Європу. В університеті навчається більше 3,5 тисяч студентів, а за увесь цей час дипломи тут отримало майже 50 тисяч хлопців та дівчат. Студенти – це не тільки навчання, але й кохання та молодість. Тож посвячення у першокурсники закінчується феєрично.
Вікторія з чоловіком та з двома синами привели свою доньку на святкову лінійку. Для матері це вже другий перший дзвоник. Старший вже у 6 класі. Каже, донька хотіла до школи. У нее был интерес уже, наверное, года полтора назад. Ей было интересно, что такое школа. Ей интересно книги. Мы открываем, мы сами себе придумываем по картинкам какие-то там рассказы. Поэтому я думаю, что для нее будет очень интересная школа. Серед першокласників і Данило, каже, готовий до школи і вже вміє трохи писати. Чуть-чуть писати і чуть-чуть розказувати этот алфавіт. Мати Ірина говорить, дуже хвилюючий момент. Не спали аж з 5 ранку. Волнительно дуже, внутрі все аж трясет. І з 5 утра, мабуть, збиралися. Тоже ж саме. Он психует, нервничает. І младший теж. У загальноосвітній школі номер 6 вперше сядуть за парти аж 35 першокласників. З букетами квітів трохи розгублені на свою першу святкову лінійку вони йдуть з 11-класниками. Вчителька початкових класів Наталія вже в четверте приймає новачків. Сподіваюся на те, що вийдуть у нас тільки спортсмени видатні, науковці, вчителі, ну ті люди, які будуть прославляти нашу державу. Привітав першачків зі святом заступник командувача операції об'єднаних сил Олександр Голоднюк і вручив почесну грамоту за плідну працю директору школи. А наймолодшим учням передав сертифікат на придбання солодощів та рюкзаки. Також пообіцяв і надалі боронити мирне небо. Перемир'я, оголошений режим тиші з того боку, не дотримується, є чисельні порушення. Разом з тим ми забезпечуємо всі умови для того, щоб діти могли піти в школу і щоб влаштовувати свят. Дітям будуть вручені велика кількість солодощів, подарунки, 9 з лишнім тонн солодощів, велика кількість щоденників, велика кількість канцелярського приладдя вже доставлено до місця і будуть сьогодні і 3 числа вручені дітям. Вже традиційно на свято першого дзвоника завітали і почесні гості та партнери навчального закладу, голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту та військовий оркестр 194-го понтонно-мостового загону. Завдяки підтримці підготували навчальний заклад, каже директор. Підготовка у нас пройшла дуже добре, тому що ми були впевнені, що є люди, які завжди нам допомагають, це військові, залізничники. І в цьому році вони теж нам допомогли, зробили ганок, зробили ремонти деяких кабінетів, коридорів. Свої привітання першачкам передав і мер міста. Цього року у Слов'янську набрали 43 перших класи, і це більше, ніж у 2017-му. Підготовка навчальних закладів також мало відрізнялася від минулорічної. Здебільшого у школах проводили косметичні ремонти. На сегодняшний день пошло в школу 1200 первоклашек и 10600 вообще общее количество учеников. Первоклассников на 10% больше, чем в прошлом году. Это радует, потому что количество молодых людей, которые идут в школу, это всегда хорошо, когда оно увеличивается. В ожидании все по плану будет с 13-й школы, уверен, видим, какими темпами ведется строительство. Ну и можно будет уже приступать, наверное, к следующим ремонтам следующих школ. Вітання, творчі виступи учнів та віршів першокласників. І, звичайно, перший дзвоник. Так пройшла урочиста лінійка. Втім, за доброю традицією 6-ї школи закінчилася виступом військового оркестру. Другий рік я в цьому місті. Кажуть, воно найкраще на землі. Може, для кого й найкраще. Тільки не для мене. 6 вересня на широкий екран виходить стрічка «Таємний щоденник Симона Петлюри». Фільм розповідає про останні роки життя у паризькій еміграції головного атамана військ Української Народної Республіки і голови директорії УНР. Фільм яскраво демонструє, як радянська влада створювала міф навколо постаті одного з головних борців за незалежність України початку ХХ століття. Автори фільму не лише спростували ці міфи, але й продемонстрували, як вони ціленаправлено створювалися чекістами. Коли із року в рік кажуть, що це ганебна людина, що це повернути свідомість людини дуже важко, а зламати її – це легше. Людини вбито це, і наше було, завдання наше було – повернути цю людину, щоб люди знали, що вона уявляла собі насправді.
У фільмі охопили період довжиною у 10 років – від 1917 до 1927. Постать Симона Петлюри глядачі побачать з різних сторін – як головного отамана УНР, українського війська, як вояка, як державника, як українського патріота, а ще як чоловіка і батька. Це кіно, хоч воно розповідає про події 100-річної, 90-річної давнини, але воно дуже актуальне на сьогоднішній день, принаймні мені казали ті люди, хто його бачив вже. Тобто історія йде по спіралі, і от якраз ну, ситуація досить таки схожа, яка була тоді. Інформаційна безпека і протидія інформаційній агресії, інформаційній окупації, інформаційній війні з боку Росії, вона доволі актуальна. І саме характерна ця інформаційна війна тим, що вибивали персони, які особлювали собою волю і певний приклад для української нації. Таким був Симон Петлюра. Зйомки фільму проходили у Львові, Києві і Парижі. У стрічці задіяні 20 народних артистів України. Прем'єрні покази фільму розпочнуть по всій Україні 6 вересня. Потрібна вільна Україна. Таємний щоденник Симона Петлюри. В Івано-Франківську презентували фільм про великого борця за незалежність України. Він розповідає про останні роки життя у паризькій еміграції головного отамана військ і голови директорії УНР. Режисером стрічки став директор кіностудії імені Довженка Олесь Янчук. Кінематографіст каже, ідея створення такої картини зародилась ще 10 років тому у Парижі, після відвідин місця, де було вбито Петлюру. Мені показали оцей ресторан і, власне, місце, де він впав від куль Самуїла Шварцбарда. Я якось так це дуже емоційно відчув. І я тоді якось так зрозумів, що ця тема мене починає притягувати до себе. І мені захотілося спробувати зробити про це кіно. Написання сценарію майбутньої стрічки, каже режисер, зайняло 6 років. За цей час було створено 9 варіантів. А сама робота над фільмом розпочалась у 2016-му. Провідні ролі у картині зіграли відомі прикарпатці. Зокрема, Ірма Вітовська постала в образі дружини Симона Петлюри. Міністр культури Євген Нищук зіграв керівника директорії Володимира Винниченка, а Богдан Бенюк – президента Михайла Грушевського. Автор сценарію Михайло Шаєвич наголошує, цей фільм покликаний пробудити національну свідомість і пролити світло на життя Героя України. Так заплямована і ця постать, що обов'язково треба робити це. І не тільки про нього. Ми зараз робили про Шептицького, ми зараз зробили про Петлюру. Я думаю, що і маю надію, що наш фільм допоможе якось змінити ставлення для цієї людини, яка віддала своє життя, віддала за незалежність України. Бюджет картини становить 4 мільйони доларів. Половину цих коштів надало Державне агентство з питань кіно. Решту зібрала українська діаспора. Офіційна прем'єра стрічки «Таємний щоденник Симона Петлюри» відбудеться в українських кінотеатрах вже цього четверга, 6 вересня. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402. По словам Игоря Пароника, недавно киевские специалисты проинформировали о ходе реставрационных работ. На сьогодні здійснюються заходи щодо забезпечення збереженості та реставрації картини, яка є речовим доказом у кримінальній справі. Наукові співробітники центру регулярно проводять обстеження стану збереженості живописного полотна Караваджо. Висококваліфіковані художники-реставратори здійснюють відповідні консерваційно-реставраційні заходи згідно із затвердженою програмою реставрації. Щомісячно інформація про стан збереженості картини та виконання консерваційно-реставраційних заходів надається судді Подільського районного суду міста Києва. Поскольку полотно остается вещественным доказательством в уголовном производстве, круг реставраторов ограничен только столичными специалистами, рассказал наш собеседник. Есть другая как бы сторона, что мы хотели подключить итальянских специалистов, и были переговоры с послом Италии Давиде Челлини, и он обещал помочь нам. Но ввиду того, что эта картина имеет статус рычагового доказа, вот, ее нельзя ни вывозить, ни выносить из центра и практически допускать каких-то других людей. Отреставрировать картину быстро не удастся, говорит Игорь Пароник. По срокам реставрации, сейчас там сложно с чем. То, что картина была обрезана, и вот эти вот кромки,
по периметру, нужно соединить стык с основным полотном. Это очень кропотливая работа. И она займет достаточно много времени. И директор, генеральный директор реставрационного центра Стрельникова сказал, что ну, минимум полтора года, год-полтора, вот так это будет проходить реставрация. Что касается возвращения картины в Одессу, специалист настроен оптимистически. Есть ли опасность то, что картина не вернется в наш музей? Ну, честно говоря, я даже не хочу об этом думать, потому что картина у нас находится в музее с 1924 года, а в Одессе с 1901 года. Все фонды музея являются музейным фондом страны, теоретически могут перемещаться с одного музея в другой, вот, теоретически. Но мы сделаем все, чтобы картина вернулась в наш музей. Дело о краже поцелуя Иуды продолжает рассматриваться в суде. В ближайшее время пятерым предполагаемым похитителям вынесут приговор.